Необхідність ліквідації підприємства через війну або ж продовження діяльності у зоні бойових дій, а також перешкоджання діям, що несуть небезпеку життю і здоров'ю людей – такі основні передумови закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, який уряд прийняв 15 березня 2022 року. Ні, не чули. Ще поки не цікавилися. Дещо чув по трудовому законодавству під час звільнення. Значить, у державних структурах, я так думаю, що не повинні, а у приватні вони мають самі регулювати. Я так думаю, це було б доцільно. Зараз процеси складні, тому важко щось більш конкретніше сказати. Знаю, що по військовим підняли заробітні плати. І це дуже добре. І знаю, що додатково залучають людей до органів, як це називається, місцевої самооборони. І вони теж будуть прирівняні до ветеранів бойових дій. Це все, що мені відомо. Новації чинного законодавства роз'яснив юрист. Так, закон регулює трудові відносини на період воєнного стану. Надано право роботодавцю відповідно звільняти працівника в той день, коли вказано його заяву, тобто без відпрацювання 14 календарних днів. Це раз. А по-друге, надано право про так зване заміщення, тобто коли є брак кадрів, на період відсутності працівника, це можливо якась евакуація, переїзд або бойових дій, може приймати такого працівника іншого на роботу. Третє питання – це те, що можна залучати працівника до виконання робіт, які не обумовлені безпосередньо трудовим ДО або посадовою інструкцією, навіть переміщати в іншу місцевість, крім тих, де проводяться бойові дії. При цьому письмова згода не потрібна і призупиняється норма, пов'язана, якщо є зміна істотних умов праці, за 2 місяці, як раніше, треба було повідомляти. Варто додати, при цьому держава гарантує розмір заробітної плати у межах попереднього середнього заробітку. Серед нововведень також призупинення дії деяких норм законодавства. Не діє норма, яка пов'язана, що має бути 120 годин від 120 годин надурочних робіт на рік, або відповідно протягом 2 днів це 4 години подорожних робіт. Дається можливість залучати у вихідні дні, робочі, святкові дні. До речі, Пасха або Новий рік, то воно буде цей час, може рахуватися як відповідно робочий день. Далі призупиняється норма, якщо це святкові неробочі, скорочені на 1 годину. Призупиняється питання щодо виплат у подвійному розмірі, якщо це є неробочий чи вихідний день. Призупиняється норма із профспілками, що відраховано 3% від середнього фонду заробітної плати на утримання профспілок. Встановлюється 60 годин і відповідно робочий час на тиждень. Тільки працівники мають пільги 50 і щотижневий відпочинок може бути до 24 годин. При цьому роботодавець має право звільнити працівника, навіть якщо він перебуває у відпустці. Крім таких випадків, як догляд за дитиною до 3 років, вагітність, пологи, а також якщо особа не працездатна під час лікарняного, якщо це пов'язано з бойовими діями. Роботодавець також має право застосовувати і працю щодо жінок. Так, в нічний час дозволяється праця жінок виключно за їх згодою, зумовою, якщо це жінки, які мають дитину до 1 року, якщо це відповідно є вагітні, і якщо це особа, яка є інвалідність і має певні якісь обмеження. В інших випадках, якщо це є важкі роботи, понадурочні роботи, святкові, вихідні дні, то при згоді, значить, жінка також залучається до цих відповідно виконання робіт. Важливі аспекти закону пов'язані з заробітною платою. Якщо виникає заборгованість, пов'язана з бойовими діями, то до роботодавця не застосовуються штрафні санкції. Однак після відновлення виробничих потужностей зобов'язаний проводити виплату. Серед новацій – умови призупинення трудового договору. Коли працівник не може фактично виконувати, а роботодавець не може доручати роботу. Для цього, щоб це зробити, достатньо не в письмовій формі, будь-яким чином повідомити, чи в телефонному режимі, чи смс повідомити, чи з допомогою сучасних засобів зв'язку. В такому випадку питання щодо пільг, гарантій, компенсацій, заробітні плати відшкодовує дуже важливо держава-агресор. Кабмін має зробити цю методу, як це буде все розраховувати. Крім того, значить, роботодавець має право в односторонньому порядку, без згоди, відповідно, про спілки попередні, звільнити працівника, якщо це є прогул більше 3 годин, якщо поява стані алкогольне сп'яніння, якщо систематичне виконання трудових обов'язків, станом здоров'я або відсутня кваліфікація, вчинення розкрадання.
Набрав чинності закон 24 березня 2022 року. Варто зауважити, що новації діють на територіях, де ведуться бойові дії. А у мирних регіонах, таких як Закарпаття, немає підстави застосовувати ці норми, а мають виконуватися трудові відносини у повному обсязі, згідно з Кодексом законів про працю.